Їдальня, що відповідає усім вимогам МОН України у Крихівецькому ліцеї. Плитку поставили на підлозі, на стінах, батареї поміняли, сантехніку поставили, нові мийки. Відремонтовані навчальні класи у Драгомарчанській гімназії. Здоров'язберігаючі технології, ми замінили стелі в трьох класах. Ну, це не наскільки стелі, а скільки освітлення. Ми придбали ледівські панелі і вже правильно падає світло, це корисно для дітей. Сучасний актовий зал у 20-му ліцеї. Ну, ви не скажете, що це шкільна зала, що це зала якогось крутого кінотеатру десь в Україні, але, направду, такий простір актової зали 20-го ліцею. І це далеко не всі заклади освіти Івано-Франківської тергромади, які вдало скористалися можливостями міської програми «Бюджет участі». Якщо проаналізувати найбільше перемог за часи існування цього бюджету, отримали на НДНЗ 1, 15, ліцей 11, 13, 16, 20 і 4 ліцей, 10, 21, 25 та початкова школа номер 26. Від 2016 року станом на сьогоднішній день нас зреалізовано 90 проєктів у освітніх закладах на суму 12 мільйонів 358 тисяч гривень. Лише за останній рік місцеві навчальні заклади отримали фінансування на втілення близько двох десятків малих та п'яти великих проєктів. Серед останніх – модернізація навчальних кабінетів, ремонт санвузлів та крок назустріч сучасним інформаційним технологіям. Сучасні інформаційні технології для бібліотек НУШ, ну це також вже третій рік поспіль великий проєкт, де ми попередні роки зуміли закуповувати книги для закладів освіти, зокрема для бібліотек закладів освіти. Цьогоріч бібліотекарі визначили такий напрямок – інформаційні технології, тобто придбано відповідні смарт-телевізори, планшети, і учні вже зможуть використовувати їх для освітнього процесу. Тобто бібліотеки нашого міста стають не тільки бібліотеками, а такими інформаційно-методичними центрами. Загалом понад 3,5 мільйони гривень з бюджету участі цьогоріч витрачено на освітні проекти. Втім, відтепер навчальні заклади Івано-Франківської МТГ мають окрему платформу для реалізації своїх ініціатив, а саме шкільний бюджет участі. Його дебютантами вже стали Пасічнянська початкова школа та 25-й ліцей. На учнівські проекти навчальні заклади отримають по 100 тисяч гривень. Прийом заявок триватиме до 12 грудня, а до кінця січня нового року мають бути визначені і переможці. Ірина Калинчук, Світозар Савчук. Новини на Вежі.